Ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Вітаю усіх глядачів. І цієї години зі мною у студії політичний аналітик Ярослав Макітра. Вітаю вас. Добрий вечір. Та громадський діяч Дмитро Тодуров. Вітаю. Добрий. Найближчим часом ми поговоримо про таке. Справи Микитася та Гладковського набули продовження. У бюджеті скоротять витрати на чиновників. На відновлення Донбасу потрібно 100 мільярдів євро, вважає Леонід Кучма. Вибухи боєприпасів та перестрілка. Цього тижня на вулицях українських міст було неспокійно. Так, ввечері вівторка потужний вибух пролунав в центрі столиці. Сталося все на сходах кафе. Як наслідок, двоє чоловіків загинули. Дівчина, яка проходила повз, отримала поранення. Згодом з'ясувалося, що боєприпас здетонував у руках одного чоловіка, одного з чоловіків. Нещодавно він повернувся із зони бойових дій на Донбасі. Наступний випадок трапився у ніч проти п'ятниці і знову у Києві. Цього разу граната розірвалась на ринку на околиці міста. Невідомий жбурнув боєприпас в бік торгівельних павільйонів. Цього разу обійшлось без жертв та постраждалих. І вже сьогодні резонансна перестрілка у Харкові. Сталося все посеред дня у людному місці. Біля супермаркету нападник відкрив вогонь по двом чоловікам. Ті почали стріляти у відповідь. В результаті один з чоловіків загинув, інший – в реанімації. Поліція встановила особу кілера. Це раніше судимий мешканець Горлівки. А от загиблими, за даними ЗМІ виявився Володимир Борох, один із свідків у справі про вбивство депутата Держдуми Російської Федерації Дениса Вороненкова. Все ж таки, як от ви можете прокоментувати реальну проблему, яка в нас така серйозна в Україні? У нас дуже багато на руках зброї, незадекларованої зброї, ніяким чином це не контролюється, як ми бачимо. І не тільки є там автоматична зброя, там пістолети, а є і гранати навіть бойові. І ми розуміємо, що там дві гранати, там є там РПГ та інше озброєння. Як з вашої точки зору, хто в цьому винен? Насправді, об'єктивно винна, звичайно, війна як фактор. Так? Тобто, зрозуміло, що велика кількість зброї, вона просто фізично знаходиться на руках і з'являється з місця фронту, з місця ведення бойових дій. Так? Всі ці випадки, вони, в принципі, різні по своїй суті, ну, по причинах, так? Десь кримінальні розбірки, десь якісь, очевидно, побутові речі, але їх обідні, справді, це те, що, ну, на руках велика кількість зброї перебуває. Ну, але ті ситуації, які ми перебуваємо вже п'ятий рік, шостий рік уже війни, по суті, так, ну, можливо, це буде грубо сказано, але, ну, могло все бути і, напевно, і більш критичніше. Тобто ці випадки є, але вони не є настільки системними. Але як, ну, як можна цю вирішити проблему? Звичайно, можна знайти в всіх цих випадках десь недопрацювання і Міністерства внутрішніх справ, очевидно, яке мало б контролювати там десь обіг і так далі. Але, повторюсь, ну, це зробити дуже непросто, і величезна кількість зброї справді є на руках. І при навіть загостренні, певно, зараз відносно спокійна ситуація всередині країни, а при певних загостреннях, там, чи політичних, соціальних, ну, це може призвести до певного там вибуху, але повністю, серйознішим більш речам, але повністю запобігти їм, ну, дуже складно і непросто, допоки ми перебуватимемо в війні, якщо об'єктивно. Дякую, пане Дмитре. Як ви можете прокоментувати те, що от у нас є поліція, у нас є карний розшук, у нас є закони, в яких чітко прописано, що якщо в тебе є незадекларована зброя, то тобі, якщо я не помиляюсь, від 5 до 8 років позбавлення волі. Там є, ну, дуже чіткий термін і можна опинитися у в'язниці. Але ми бачимо, що справ по вилученню та притягненню до відповідальності цих людей, ну, якось, ну, не дуже багато. І ми бачимо, що фактично поліція не справляється з цими справами. Як ви вважаєте, з чим це зв'язано? І, можливо, все ж таки це потрібно змінювати щось в поліції, а не тільки купувати нові пріоси та купувати нову форму? Ну, смотрите, во-первых, давайте розберемося. От я завжди собі задаю вопрос, почему так произошло, да? Ну, от эти все преступления, эти все происшествия, это уже как бы следствие. Ну, есть причина, да, почему это произошло.
Ну, причина ясна, потому что в определенный момент, когда начался конфликт на Донбассе, туда пошло большое количество, ну, так называемых добровольческих батальонов. Да? Это люди, которые в основном сидели там, ну, не будем их классифицировать, но факт имеем факт. Они туда пошли, и им дали оружие, которое, собственно говоря, никак не декларировалось практически. То есть у них его было просто очень большое количество. И учитывая тот беспредел, который там происходил, много оружия вернулось как бы обратно уже на подконтрольную территорию Украины. И сейчас мы имеем факт, даже, я думаю, как бы специалисты в высших чинах внутренних дел не могут назвать то количество оружия, которое на руках у людей. Они просто не имеют такой возможности его посчитать, учитывая эти происшествия, как там сгорание у нас складов разных и еще эти все инциденты, которые происходили, связанные с оружием. Да? То есть мы имеем факт, его посчитать невозможно, мы имеем факт, что оно не задекларировано, мы имеем факт, что контролировать это вообще, ну, как бы нет никакой, никаких там как бы процедур. То есть, и поэтому тут нужно подходить как бы по-другому. Нужно сейчас, ну, естественно, что после все-таки мира на Донбассе, а он, ну, наступит, мы все в это верим, то должны как бы очень сильно такие радикальные меры внедрять именно по изъятию всего оружия, а потом повторно уже его декларировать, фиксировать и выдавать уже. Дякую. А нашим телеглядачам нагадую, що долучитися до нашого ефіру можна за телефоном 0800 21 26 20. Дзвінки безкоштовні. Пане Ярославе, так. Ну, я тут дам таку річ, погоджуюся, що основна причина – війна. Ну, знаєте, пересмикувати, що добровольчі батальйони. В даному випадку в Харкові ми навпаки бачимо іншу ситуацію, коли той, хто загиблий, так він підозрювався, є факти про те, що він брав участь в незаконних збройних формуваннях, так званих, там, оплот і так далі. І, тобто, зброя, а, окрім там складів, які горіли на підконтрольній території, а на території, яка контролюється бойовиками, там не було розграблення військової зброї, там не було захоплення військової частини. Але ж у нас є лінія зіткнення, так, не було важко зі зброєю перетинути. Так, важко, це ж така вже справа. Маю на увазі, що вплив він є двоякий, тут не проблема в одних добровольчих батальйонах. В даному випадку так взагалі я тут не бачу фактора сьогодні, якщо ми говоримо, де тут добровольчий батальйон. А завезена зброя, яка є Росією і так далі. Та навіть події, які на Майдані мали місце там. Ні, але до Майдану, ви їздили на Донбас у цей період, коли вже почалась антитерористична операція, так звана, і ООС. Тобто ми ж розуміємо, що для того, щоб виїхати просто з лінії зіткнення, там потрібно як мінімум 3-4 блокпости проїхати зараз, там, де обшукують машини. Я говорю зараз про іншу річ. Був сказаний фактор добровольців, але він тут не є єдиним і не є визначальним. Все, що я власне сказав. Я не говорю про те, що відповідальність за це не несе українська влада, чи не несуть ті, хто дозволяє ці зброї пересуватися. Ні, це про питання виникнення зброї в руках незаконного наявності на руках. А те, що це за допомогою чи контрабандних схем, в тому числі звичайних, що з цих історій. З цієї сторони заходить зброя, звичайно, що це неможливо зробити, по суті, без якоїсь там чи взаємодії, чи так далі, або при відсутності контролю української влади. Це очевидна річ. Але багато зброї було і вилучено, і вкрадено ще на тих територіях, які зараз контрольні, а в той час не були підконтрольні, коли починалися бойові дії. Тобто зброя на руках з різних причин виникла. Тут не фактор добровольчих батальйонів, які навпаки часто не мали цієї зброї на руках, коли йшли воювати. Далі вже інша історія. Ну, факторів дуже багато, хто і як отримав цю зброю, які цілі використовує. Інша справа, що всі ці фактори, вони так чи інакше в основному пов'язані через війну. Ну, тут, власне, ну, це очевидно. Я хочу вас поправити. Я не мав в виду конкретно причину добровольчих батальйонів. Я мені сказав, що причина, то вона об'ємна, да? І от ці от згорання складів, а що там згорало, на самом деле, ніхто не знає, тому що, ну, як-то згорало якими-то тайними моментами. И продажа оружия, и все вот эти факты, они как бы, ну, накладываются одно на одно, но мы имеем то, что имеем. Да? У нас есть и травматическое оружие, которое выдается, которое у нас, ну, можно получить разрешение и иметь его при себе для самозащиты. Оно еще как-то фиксировано,
то боевое оно не разрешено, и оно не фиксируется нигде, и его посчитать невозможно, и никто, и правоохранительные органы с этим не могут справиться, или я скажу больше, но, скорее всего, возможно, не хотят. Дякую. И в нас есть телефонный звонок у студии от нашего телеглядача. Вітаю вас, вы в эфире. Давайте. Вітаю вас, вы в эфире. Сформулюйте свое питання. Це місто Гайсин, Василь Пупович. Значить, дивіться, чому працівники чи державних, чи міліцейських не дають право на носіння короткоствольної зброї? Я мислив з 20-літнім стажем, а я ще з дитинства, десь з 8 класів, мріяв про зброю, яка повинна бути у кожної людини, яка повинна захищати своє життя і чиїхось і рідних. Відповідь дайте, будь ласка. Пане Ярославе, як ви можете відповісти на це питання нашого телеглядача? Дуже складне і непросте питання. Справа в тому, якщо не працюватиме паралельно правоохоронна система, не працюватимуть суди, то наявність зброї на руках, вона може тільки погіршити ситуацію, вільна наявність зброї. Що має на увазі? От, наприклад, ціла низка злочинів, коли є застосування зброї, так, класифікується як використання, незаконне володіння зброєю, так, її використання. Це дуже часто і чи не єдиною статтею, ну, проти якої важко протестувати, якимось чином вийти з-під відповідальності. Уявімо, що ці, хто веде ці перестрілки, ще матимуть легальну зброю. Дуже часто цю зброю краще матимуть ті, хто може себе захистити в судах, або просто, ми будемо говорити прямо, купити правосуддя, так, і на виході не буде навіть статті про незаконне володіння зброєю. Якщо люди думають, більшість людей, що отримавши право на носіння зброї, не вирішують ці проблеми на носіння, кошти, за які придбати цю зброю, вміння на неї відстрілюватись і так далі. Тобто наявність там пістолета чи наявність якоїсь зброї, вона не ставить в рівні умови з потенційними злочинцями. Ну це складна дуже ситуація. Але ж ми бачимо, як дуже велика кількість зброї на руках не зареєстрованої. То можливо є якийсь сенс все ж таки дати людям змогу легально отримати зброю, щоб хоча б захистити себе. Якщо у людини є легальна зброя, то при її використанні все ж таки в нього є більш ґрунтовні законні підстави її застосовувати, особливо, якщо життю якась загрожує небезпека. Є, але тут перше за все, що потрібно починати, щоб до такої реформи йти, це з того, що змінювати підходи до міри особистого захисту взагалі. Тому що зараз, ну, фактично при спробі пограбунку можна, захищаючи, збити людину і опинитися в тюрмі, хоча захищаючи, по суті, своє життя. Яким чином зараз законодавство працює? Так, міра захисту не повинна перевищувати міру можливої завданої шкоди. Ну, визначити це, яка може бути завдана шкода тобі при випадку нападу, не так просто. А наявність тут застосування зброї може призводити до того, при такому законодавстві, що просто відстрілюючись від злочинця, можна отримати ще більше вирку. Тут питання комплексне, коли його зводити винятково до того, що от ми отримаємо зброю там вільно громадяна, і від того настане відразу краще, і точно буде покращений захист. Ну, не факт, абсолютно. Це в комплексі все разом, і тоді як останній елемент право на володіння зброєю, але знову ж таки жорстким там використанням її, так, може бути, але тільки після проходження цих от, я вважаю, процедур. Бо якщо ми почнемо з зворотнього напрямку, ну це може призвести до ще більшого насильства і вакханалії просто. Дякую. А зараз я хочу навести статистику щодо незаконного обігу зброї. За даними Нацполіції, з початку року правоохоронці вилучили більше 500 пістолетів, майже сотню карабінів, 40 автоматів і майже 800 гранатометів. І ще 1500 гранат та кілька тисяч артилерійських боєприпасів та набоїв. І на завершення теми пропоную подивитись опитування, які провели наші журналісти. Вони розпитували у людей, чи почуваються вони безпечно на вулицях. Намагаюся почувати себе в безпеці. Я намагаюся мислити позитивно. Взагалі неспокійна ситуація в країні, нестабільна, не знаю, що чекати. Не больше не можу сказать. Ну, безопасно не можно это назвать. Нет такого внутреннего эмоционального страха. То есть это вроде бы случилось, да, случилось с людьми, но поскольку не со мной, поэтому здесь вот такое есть чувство безопасности. Пока да. Последние полтора часа. Иногда, читая сводки новостные, понимаешь, что не идеальная ситуация, поэтому стараешься, конечно, избегать каких-то темных углов, каких-то районов таких более известных своей небезопасности. Достатньо багато таких особистостей ходить, підозрілих. Достатньо багато молоді, не зовсім адекватної. Надо себя отслеживать. Все-таки, даже если мы заходим в лифт, например, все-таки зона повышенной опасности. Как-то так надо осматриваться. В общем,
Не теряйте, хлопці, розуму. Будьте бдительні, товариші. Пане Дмитре, як ви можете доповнити цю тему? Ну, я хочу сказати, во-первых, смотрите, от ми молода страна, да? Молоде государство, нам ще, собственно говоря, нет 30 лет. И зачем изобретать велосипед, если можно взять пример с других государств? Вот я все время задаю вопрос. Вот многие говорят о том, что дайте разрешение на боевое оружие. Но, извините, а у меня вопрос, а много стран, где есть разрешение на ношение боевого оружия? Ну, я сейчас не говорю арабский мир, там, африканский мир. Ну, вот Европа, вот Евразия. Ну, по моим, как бы, этим... интересующий момент, то их нет вообще. Такая страна есть, это только Америка, да? Ну, Соединенные Штаты, где есть где выдаются разрешения граждан на ношение огнестрельного оружия. Но и то сейчас они пришли к тому, что многие штаты хотят отказаться от этого и запретить, потому что это повышает преступность, это повышает бандитизм. У меня вопрос, а как мы при нынешней ситуации в государстве, при уровне преступности, при уровне этого вот беспредела, можем еще разрешить на использование боевого оружия. Ну, мы хотим вообще вот эти устроить вот такие ковбойские разборки на улицах или что? Дякую, дякую. И у нас есть телефонный звонок у студию. Вы в эфире, слушаем вас. Добрый вечер. Доброго вечера. Ви знаєте, я виробляю зброю 25 років. В Полтаві завод «Віва». Легальний завод, виробляє зброю. Але я чую про зброю, от є такі дискусії. Мене це вже бісить. Це, коли ти стикаєшся з цим 25 років і знаєш цю тему, ну, скажімо, на зубок, і слухаєш той бред. Сформулюйте, будь ласка, чітко своє питання, бо, на жаль, у нас в ефірі дуже мало часу. Дуже просте питання. Коли ми з Недергаєва покійним замміністра затівали газову зброю на Україні, всі кричали, що всіх перестріляють. Коли я вже без Недергаєва затівав травматичну зброю, кричали теж, всіх перестріляють. І нічого не сталося. Поясніть мені, чого влада так проти зброї? Дякую. Пане Ярославе, як ви можете відповісти? Ну, знаєте, сталося чи не сталося, це теж таке формулювання. Давайте піднімати статистику і факти, що є багато випадків використання нецільового, там, в тому числі дозволеної зброї, травматичної, різної. Тому казати, що геть нічого не сталося, питання, як до тих цифр підходить. Давайте тут іншим підходимо. А чим це допомогло? От що це вирішило? Тому тут, ну, по-різному можна дивитися на це саму, на цю саму історію. Тут мова йшла не про те, що це однозначно, ну, зі себе скажу, негативно і точно робити не потрібно. Просто потрібно все це робити поетапно і зважено, і приймати це рішення, і розуміти одне. Якщо суспільство на цей крок іде, ми маємо розуміти, наприклад, колега говорив в Сполучених Штатах, ми маємо бути готові, що будь-який псих, вибачте за відвертість, може розстріляти дітей. Має бути психологічно до того готові, тому що це наслідок вільного володіння зброєю. А, Б, ми маємо бути готові, що якщо ми зайшли на приватну власність збирати гриби, ми отримуємо кулю звідти, і це також є законно, тому що людина захищає своє майно. Якщо ми будемо використовувати зброю для захисту життя і майна, це буде призводити до таких наслідків. От якщо це все в комплексі обговорити, тоді можна спокійно приймати певне рішення. Знаєте, зараз нав'язується за зброю, не за зброю. Знову таке спрощення. От ви отримали зброю, ви захиститесь, не отримали. Так не в тому вже суть. Насправді, за великим рахунком можна, якщо вже таке бажання захисту, можна і нелегально придбати і захищатись. Так? Питання, що стоїть первинне у нас, так? От, захист майна, там, життя, чи, ну, скажімо так, ну, чи інші цінності, да, там можна довго їх перераховувати. Тому от, поки нема відповіді на ці всі питання, я повторюю ще раз, без належної роботи правоохоронної системи, особливо судової, так, Сполучені Штати, теж вона не ідеальна також, але рівень довіри 40-50-60% місцями в різних Штатах, ну, не так, як у нас, 3-5 і так далі. Ну, тобто, і на тлі того, ну, не з того почнеться, напевно, побудова правильного захисту правоохоронних. Але все ж таки, якщо от, говорити чесно, наприклад, у мене є легально зареєстрована зброя. У вас вона є? Ні, немає. А у вас, пане Дмитре? Є. А, ну, тобто ми бачимо все ж таки, що, ну, ну, навіть зараз у дуже багатьох людей є реально офіційно зареєстрована зброя, і це, в принципі, нормально. Якщо, насамперед, звісно, розуміти, яким чином її і при яких умовах її можна використовувати. Тоді одна ключова деталь. Якщо ми говоримо про вільне, так зване, володіння зброєю, тобто коли людина не має певних
там фізичних відхилень чи ще речей, і вона може вільно купити. Це одна історія. При теперішніх правилах її складніше отримати. Це призводить до того, що її менше на руках, і справді фільтрація та, яка є, це для коли є можливість, ну, загроза життю людини, так, чи виконання професійного. Тобто ціла низка вузьких правил, не всі можуть володіти. А в такий обіг, якщо як про який йде мова вільний, так, можливість отримати зброю, то ви, ну, це може мати негативні наслідки. От і все. А тепер теперішній системі не так просто можна заволодіти цією зброєю, але не це не є настільки просто. Дякую, дякую. І до інших тем. Родичі колишнього народного депутата і екс-президента державної корпорації «Укрбуд» Максима Микитася внесли за нього 80 мільйонів гривень застави. Про це повідомив адвокат Павло Козлов. Він зазначив, що його підзахисний має здати паспорти, також на нього надінуть електронний браслет. Максима Микитася підозрюють у заволодінні майном Національної гвардії на суму майже 100 мільйонів гривень. За даними слідства, екс-нардеп використовував підконтрольну йому будівельну компанію за попередньою змовою з колишнім командувачем Національної гвардії та ще кількома посадовцями організував корупційну схему. Пане Дмитре, як ви можете прокоментувати все ж таки, що колишнього голову «Укрбуду», корпорації, от таким чином під 80 мільйонів випустили під заставу. А от людина, яка там скоїла умовно, ну, не такий важкий злочин в плані корупції, і не таких масштабів, ми бачимо, що не відпускає. Тобто, як ви прокоментуєте цю подію? Ну, тут коментар дуже простий. Діло в тому, що, к сожалению, очень мы хотим перемен каких-то, ну, к лучшему, да, а к сожалению, именно в правовом, уголовно-правовом направлении ничего не меняется. Мы видим, как это происходило при предыдущей власти, именно в судебно-правовой сфере, мы видим, как это происходит сейчас. То есть человек, укравший, грубо говоря, курицу, садится на там 5-10 лет за кражу, а человек, укравший миллионы и укравший там миллиарды, скажем так, выходят под залоги, и все это как бы происходит очень, очень просто и легко. Угу. Ну, тобто ви вважаєте все ж таки, що це несправедлива судова система, яка, у людей, яких є дуже багато фінансових ресурсів, все ж таки випускає на волю під заставу чи під якісь інші зобов'язання. Тобто це проблема в судовій системі? Я вважаю, що це проблема в первую очередь, как бы, в принципе, поиска какого-то заработка, да? Вот если мы слышали от, в предвыборной агитации нашего нынешнего президента, что мы будем там весной саджаты и так далее, то народ, в принципе, ожидал какой-то справедливости, какого-то каких-то судебных решений, каких-то вот разбирательств по поводу вот этих всех коррупционных схем. А мы сейчас видим то же самое. Ну, ну хорошо, нашли, как говорится, какого-то там среди этих, кто много украл, какого-то козла отпущения, ну, посадили его, он потом внесли за него залог, он вышел, да, и, ну, ну, заработали на этом, выпустили под большие деньги. Человек пошел себе дальше, и он еще, я уверен, что опять же устроится на какую-то должность высокую. А как, с вашей точки зрения, с этими всеми процессами бороться? Ну вот, что нужно, например, ну, Зеленському чи генеральному прокурору робити, щоб реально, якщо вони сказали, що вони будуть саджати корупціонерів, як їх посадити, якщо по закону там суд просто зобов'язаний обізначити суму застави? Я просто не знаю, ну, мабуть, для Микитася це там 80 мільйонів гривень, це не дуже великі кошти. От, які треба застави робити цим людям, які підозрюються у корупції, тобто там 100-200 мільйонів доларів, чи як? Тобто, яким чином зрозуміти, яка сума буде достатньою для того, щоб людина не переховувалася від правосуддя? Ну, понимаете, если вот кража в особо крупных размерах, я считаю, что это вообще должно подходить под категорию особо тяжких преступлений, да, под особо тяжкую статью, где такая форма этого ареста, или как правильно сказать, но, да,
под заставу вообще неприемлемо. То есть человек украл из бюджета у народа огромные суммы денег, понимаете? У нас в данный момент нищая страна, у нас 90% населения находится за гранью бедности и выживает, скажем так. Ну давайте смотреть правде в лицо. Как можно арестовывать человека, который украл миллиарды, и выпускать его за 80 миллионов? Ну то есть... Это, как бы, знаете, это кощунство и плевок, я считаю, в лицо народу, который выбирал эту нынешнюю новую власть, скажем так. Я считаю, что нет, не должно быть при таких статьях особо тяжких, а кража в особо крупных размерах должна подходить под эту статью, не должно быть вообще такой меры пресечения, да? Должен быть арест, должен быть срок, и немалый срок, и обязательно с конфискацией имущества, при том, как у фигуранта, так и у родственников. Вот тогда мы, в принципе, сможем каким-то образом наводить порядок. И опять скажу, зачем изобретать велосипед? Мы можем брать примеры из других стран. Понимаете? Ну, я не говорю, ладно, про Китай, где за такого человека просто бы казнили. У нас то до 91-го року была смертная кара в Украине, а зараз просто... Ну, вы знаете, я не хочу как бы каким-то быть слишком... не знаю, радикальным или слишком жестоким, но я за то, чтобы возобновить такую меру наказания, и я думаю, она бы как бы уже людей как-то ограничивала от таких поступков, от желания на такие преступления. Дякую, пане Ярославе. Ви що думаєте з цього приводу? Ну, по-різному, і в Китаї там багато страчать, багато вироків, але це не зупиняє багатьох теж корупціонерів. Ну і взагалі введення смертної кари, воно б, звичайно, призвело до виключення України з цілої низки там європейських різних організацій, з тієї ж Ради Європи і так далі. Це норма, по суті, обов'язкової. Але, в принципі, ну, з цим питанням можна дискутувати, думки є, звичайно, різні. Що стосується конкретної справи там, чи корупційних діянь, ну, яким чином суд вираховує запобіжний захід? Ну, тобто, міра можливої завданої шкоди, так? Яка інкримінується цій людині, оце є розмір, по суті, застави. Тобто, і класифікація злочинів, що це економічні, ну так умовно, економічні злочини, якими нанесені там конкретні фінансові збитки, от власна людина їх вклала, навіть якщо вона там, допустимо, уникне слідства, да, принаймні ця сума, вона вже є на руках держави. Але це якось несправедливо. Але, так, але. Якщо, наприклад, людина спіймали на корупції, условно, 100, умовно, 100 гривень, а для неї 100 гривень – це там, ну, за хлібом сходити. Тобто, яким чином можна такій людині назначати 100 гривень залог, коли він просто зрозуміє, що так, я ліпше це закрию, цей залог, а поїду де за кордон, і мене ніколи не знайдуть. Тобто, це закладається така преференція, щоб людина могла уникнути відповідальності, якщо вона дуже фінансово забезпечена. Абсолютно згодна, але за малі суми, ну, тобто, і невеликі покарання, тому краще не тікати, бо це більше покарання, більше ризики, ніж отримати покарання за малі кошти. Але тут справа в чому? Чому погоджуюся, що ключовим є? В рамках виборчої кампанії кандидат Зеленський і пізніше, вже будучи президентом, заявляв про те, що буде змінено законодавство і особливо крупні розміри розкрадання, не буде цієї можливості запобіжного заходу, як по суті застав. Ну, де ці законопроекти, де цей турборежим, який мав це все, ну, пришвидшити? І погоджуюся, що чим більше буде отаких виходів на волю, тут навіть не важливо, як сказати, воно важливо, чи винна людина, чи ні, але для оцінки суспільства це не важливо. Тобто є міф, це вор, вор должен сидіти, от там, і чим більше таких людей затримують і звільняють, тим це більше точитиме владу, тобто працюватиме проти. І ніякі запевняння, що такий закон, ну, у вас є більшість, у вас є все можливість законодавство це змінити, і воно не суперечитиме там. Можна знайти вихід з цієї ситуації, але цього немає. Дякую, у нас є ще телефонний дзвінок у студію від нашого телеглядача. Вітаю вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Хар'ющина, у мене такий вопрос. Вот когда по телевидению происходит какое-нибудь происшествие, и силовые органы озвучивают, еще, как говорится, не поймали преступника, не разобрались, но уже озвучивают срок наказания. Это не является ли коррупцией, как говорится, каждый год там, ну, цена этого улаживания происшествия? Дякую, зрозуміло ваше питання. Пане Ярославе, як ви можете прокоментувати? Ну, тут
Немає прямого очевидного порушення, тому що йдеться стаття, яка інкримінується у випадку. Тобто там формування юридично правильні переживання озвучені там статей. Але погоджується, що це може бути певним елементом тиску безпосередньо там на підозру і на слідство. Що мається на увазі? Якщо є один чинений там злочин, можна інкримінувати по-різному і різні відповідно терміни від нього. Так? Але коли наперед звучить максимальний термін, це вже можна сприймати якимось варіантом, як погрозу певної підозрюваній людині, яка не факт, що є винною. І, в принципі, тут погоджуюся, що є елементи такого дійсного тиску, коли дається максимальний тиск, термін, що позвучується публічно, а не публічно, що зрозуміло. І далі для його зменшення вже є підстави там, для певної якоїсь корупційної складової. Тому, можливо, і не потрібно було піти тим шляхом, щоб публічно не озвучувати там, там терміни, так, ув'язнені і так далі. Але загалом це кардинально ситуація не змінить, але як певним там, елементом може бути використано. Може зменшити тиск, звичайно. Угу. А як ви вважаєте, пане Дмитро, правильно це, чи от в публічно в ЗМІ говорити, що от людина може отримати до там, 10 до 15 років ув'язнення, стаття така, то з вашої точки зору? Ну, я не хочу сказати, що це плохо. Тобто, якщо дійсно, як сказав колега, якщо вже інкримінується определенна стаття, у неї є в определенное наказание, уже прописанное там криминальным кодексом, то озвучивает максимальный срок, но так надо человека готовить к худшему. И где-то у нас, наверное, такие заядлые преступники радуются тому, что у нас не такое законодательство, как в США, где по каждой статье эти, сроки, да, плюсуються, а у нас вибирається тільки там стаття і саме більше. Зрозуміло, і до інших тем, хоча, в принципі, вони десь однакові. І впродовж теми про наступну резонансну справу. Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури оскаржують розмір застави, яку визначив суд для екс-заступника секретаря РНБО Олега Гладковського-Свинарчука. Про це журналістам повідомив прокурор САП Юрій Олефір. Сторона обвинувачення у суді клопотала про взяття під варту Гладковського з альтернативною внесення застави у 100 мільйонів гривень, враховуючи фінансові можливості колишнього чиновника. Утім, суд визначив заставу у 10 разів менше. В апеляційній скарзі САП знову просить збільшити розмір застави до 100 мільйонів гривень. Також апеляційну скаргу на рішення щодо запобіжного заходу Гладковському подали його адвокати, підозрювано. І захист просить повного скасування ухвали і застави, суми застави. Пане Ярославе, якщо ми дивимося на цю дуже резонансну справу, якщо все суспільство дуже уважно стежить за кожним кроком прокуратури, кожним кроком суда, і ми бачимо, як Гладковському, для якого 10 мільйонів гривень, це так, ні про що. Його випускають під таку заставу, і що трапилось з нашим законодавством, що трапилось з обіцянками, і що трапилося з тим, що писали на бікбордах, там весна прийде, саджати будемо, якщо, ми ж розуміємо. І навіть справи, які зараз інкримінують Гладковському, це далеко не все. А реально основні справи, з приводу яких проводили журналістські розслідування, там Шарі, там інші журналісти, шановні в Україні, і авторитетні. Тобто, яким чином можна охарактеризувати от таке поводження, такі дії нашого суду? От з цього, напевно, потрібно починати, а не з того, що суд дав ту чи іншу суму. Справа в тому, що то, що інкримінується зараз Гладковському, це стосується там того, що він впливав на рішення в рамках своєї посади, на те, щоб закупівлі проводилися в корпорації «Богдан», яку він до того очолює зараз вже, так, після відходу з РНБО. Але справи ті, які декілька років вже розслідуються, які набули резонансу і допомогли в лапках результату на виборах президенту Порошенкові, низькому, вони стосувалися зовсім інших історій, і в яких були заплутані велика кількість прізвищ озвучувалось, в тому числі працівники НАБУ і так далі. Але вибирається зовсім… Саме НАБУ розслідує справу про Гладковського. Так, інша стаття. І зараз бачите, 10 мільйонів, і суспільство, яка намагається навізати ця теза,
Суд поганий, суд дав малу суму, mm-hmm. так далі, так далі. Ну, не знаю, ймовірно, Гладковський впливав на суд, це вже окрема історія, що така сума. Ну, але, напевно, якби хотіли в НАБУ, в інших органах, ну, тобто, більше вжити якісь заходи, напевно, б стаття інкримінувала з інших, так далі. Але тоді одна велика проблема. По цій статті, ну, ниточка велика, дуже багато різних чиновників, які досі перебувають на посадах. Якщо там говорити, тобто, а де інші? Ну, так, якщо говорити про цю статтю, які, розслідування, які були журналістські, ну, то там мало не кожен другий керівник оборонного підприємства мав би потрапляти під це слідство, тому що це мала бути резонансна масштабна справа. А на виході ми бачимо, ну, зовсім обмежену таку частину розслідувань. Так само в історії з Пашинським там взагалі інша історія. Тобто не інкримінація різних корупційних злочинів, хоча теж було достатньо розслідувань журналістських, а взагалі побутова, по суті, сварка, але вона дає, ну, але принаймні там дає вона можливість не вийти під заставу, так? Тому що є застосування, знову ж таки, нагородної зброї. І, тобто, але виведена знову ж корупційна вся ця історія складовою. Тобто, ну, у нас є новий керівник Укроборонпрому, призначений новою владою. Напевно, mm-hmm. мав би бути зацікавлений очистити цю структуру. А це виходить так, що по одній, другій і по іншим справам, ну, тобто, десь відносно Укроборонпрому виводиться з-під удару. Ну, тобто, які цьому є причини глобальні? Ну, побачимо, напевно, в розвитку, але питань, ну, дуже багато, перш за все, до сторони звинувачення, а вже потім до суду, а не навпаки. А як ви вважаєте, Дмитро, все ж таки, як так сталося, що така резонансна справа і такий, по суті, пшик получився, вийшов у САП? Тобто... Ну, тут розумієте, яка ситуація? Мені зараз, в даний момент, більше всього, ну, в какой-то степени жаль нашего президента, да, Владимира Александровича, который по своей, может быть, глупости или незнанию слишком много наобещал в своей предвыборной агитации. Да? И хуже всего, это как вот в свое время Порошенко наобещал, что доллар будет по 10 гривен, а потом, опа, ему это вспоминали весь его срок. И то, что война закончится через 2 недели. Кожному, да? Військовому по 1000 гривен. Да, да, да. Да. От, понимаете, либо тут политтехнологи неправильные, либо эксперты, либо кто-то вот эта свита, которая окружает, либо, ну, я так понимаю, наверное, Владимир Александрович в данный момент себя окружил неправильными людьми, которые ему в свое время навязали вот этот ряд обещаний, притом по фактам, по фамильно и по происшествию, да, а в итоге получается одно разрушилось, второе, тем более, ну, по Гладковскому, по которому он там с трибуны кричал, что Гладковские Свинарчуки будут сидеть однозначно или там, не знаю, чуть ли не голова мне с плеч. И получается вот так вот, как бы там, ну, опять же, повторюсь, наверное, плевок народу, который, ну, слушая эти обещания, за него проголосовал, да, и вот раз, и человек там за какие-то 10 миллионов, которые для него, как для нас, да, там 10 копеек. Вот мы дивимось на реальную ситуацию, когда в Укроборонпроме, все там чиновники, да. Там, директори підприємств, які не могли не бути в курсі корупційних схем. І це очевидно, в журналістських розслідуваннях їх прізвища теж фігурують. Вони не звільнені з ними, вони нікуди не втекли, вони продовжують працювати. Тобто ми бачимо, як голову поміняли і все. Тобто, ну, я думаю, що якщо тоді були такі схеми і вони так працювали, і вони залишилися, як ви вважаєте, просто голову змінили і... Ну, все, все їх влаштовує. Може, це певна послідовна політика нової влади. Я, ну, як ви вважаєте? Ну, розумієте, коли відбуваються такі глобальні преступления, потрібно завжди ну, задавати собі питання і попытаться в этом розібратися. Да, кстати, от чому навіть, ну, по крайней мере, журналісти в этом розібралися і розкрили ці преступления в першу чергу. Да? В любом случае, там происходит определенная круговая порука. И это не может совершить один человек, даже если он будет стоять в самой верхушке этой пирамиды. В любом случае, есть целая цепочка людей, должностей. Там, але у криминальной справе всего всего немає. Тобто він там... Ну, вот опять же говорим о том, что ну, не работает сейчас ничего практически. Ни судебная система, ни правоохранительная, ничего. Потому что... Ну, люди остались те, которые, собственно говоря, и руководили этими всеми процессами. И значит, мы можем сделать вывод, что эти, скажем так, ну, по-разному можно их назвать, серые кардиналы, которые тогда руководили этими всеми процессами, они и сейчас руководят этими mm-hmm. процессами. И если поменять этих президента, голову там Укроборонпрома или еще кого-то, или министров, да неважно кого, все останется по-прежнему и по старой схеме. Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студію від нашого телеглядача. Слухаємо вас, ви в ефірі.
Слухаем вас в эфире. Добрый вечер. Доброго вечера. Алло, добрый вечер. Так, чуем у вас, сформулируйте свое питание. Вопрос такой, почему нельзя принять закон по борьбе с коррупцией, с чиновников взял кто-то взятку, пожизненный срок, с конфискацией всего имущества, не только у него, но и всех родственников? Зрозуміло, пане Ярославе, як ви можете прокоментувати і чи відповісти так коротко з цього приводу? Ну тут, знаєте, я думаю, для чиновника страшно і хто крупних корупціонерів 5 і 15 років, якщо б ці терміни працювали. Тут ніхто не думає, що тут, знаєте, все 15, давайте я візьму хабар, бо це не пожиттєво, а це 15 років. Ні, тут питання в тому, що не працює, в принципі, судова система. Ну змінимо ми, ну буде довічний, і що? Ну, тобто, що це змінить на практиці? Ну, як тут немає вироків по 5, по 7 років, то звідки вони будуть подовічно? Ну, тобто, проблема більше в судовій системі, в прокуратурі, в слідствах. Ну, і так, громадянин, ну, от дзвонив, каже, там, ну, приймемо таку норму. Ну, тобто, знаєте, вона ж не буде працювати автоматично. Це ті ж самі НАБУ, ті ж самі ДБР, ті ж самі суди. І все, знову повертаємося в це саме коло. Вони ж будуть проводити слідство, ухвалювати, чи як. Чи це треба ловити і відразу просто так от сидити довічно, і, ну, прям в онлайн-режимі, можливо. Ну, так це не працює. Ну, тобто, є право, так, є право на захист, хочемо ми того чи не хочемо, там, є презумпція невинувати, потрібно довести винуватись. Ну, тобто ціла низка там процедур, їх не має бути дотримані, якщо ми будемо цивілізовано державу, а не хтось визначатиме в ручному режимі, кого сажати, кого ні, і ще й надовічно тим паче. А як ви можете прокоментувати питання нашого телеглядача? Ну, в даному випадку я б більше з телезрителем соглашусь, а не з колегою, тому що... Тобто одразу свій сидити надовічно, без суду та слідства? Ні, я не говорю одразу, я говорю о тому, що ужесточити наказання потрібно в будь-якому випадку. Ну, я считаю, что слишком оно у нас гуманно как-то. А в том вопросе, что да, для каждого человека, для чиновника, для него даже ну, 2 года, это ну, никто не хочет, да, попасть в тюрьму, даже, не знаю, даже на месяц, наверное, никто не хочет. Но дело в том, что они то идут на эти преступления коррупционные, я имею в виду, в том плане, что они уверены, что они все это порешают, что они откупятся, что они дадут взятку, залог, договорятся и так далее. То есть только с этой, ну, с этими мыслями. Если бы они знали, что им придется отсидеть хотя бы там какой-то срок, то ну, уже это было бы ограничивало как бы, желание на эти действия. Дякую і до інших тем. Президент хоче скоротити видатки на утримання чиновників наступного року. Сьогодні Зеленський зустрівся із урядовцями. Говорили про підготовку державного бюджету на 2020 рік до другого читання. За словами глави держави, він поставив завдання скоротити витрати на чиновників на 10%. Це дозволить зекономити кошти та направити їх на соціально важливі статті бюджету. Це скорочення не має торкнутися учителів та лікарів. Йдеться на офіційній сторінці у Фейсбуці президента саме про це. Цікаво, що наступного тижня до Верховної Ради та Кабінету міністрів планують прийти з пікетом вчителі. Бо у новому бюджеті йдеться про скасування надбавок та доплат за вислугу років, престижність педагогічної праці та класне керівництво. Пане Ярославе, як ви вважаєте, доцільно, все ж таки, наш президент зазначив, що треба скоротити на 10% усіх чиновників. І, можливо, ви пам'ятаєте, що у нас дуже багато президентів, коли приходили, говорили, що вони будуть скорочувати, особливо в цьому відмітився Янукович, якщо я не помиляюсь. Тобто, яким чином це можна реально вплинути на економіку України там, і на реальну кількість чиновників? Так, справді, у нас дуже часто кожне скорочення на виході закінчується збільшенням штату і ще з більшими витратами. Але ну, в даній історії, ну, знаєте, ну, 10% не роблять великої пуди. Тут проблема в чому? Тут же не проблема, якщо просто скоротити на 10% чиновників і на 10% це зменшить бюджет, це означатиме, що ті ж зарплати для багатьох чиновників, ті ж умови праці залишаться. Очевидно, можна йти радикальнішим скороченням і десь збільшенням зарплат. Ну, тобто, по-різному можна підходити, тому що у нас топ-менеджмент державних там, підприємств і, в принципі, там, на рівні міністерств, десь
більш-менш гідні там зарплати. Да? То менеджмент у державних підприємств взагалі захмарні. Але нижче, коли ми опускаємося там уже до рядових спеціалістів і так далі, ну там мізерні зарплати насправді. Це не ті зарплати, на які підуть працювати люди з низкою цілою обмежень. Реальні хороші спеціалісти, якісні. Тому сказати, що просто ми там скорочимо якусь кількість чиновників і залишимо так, як є, це не змінить корупційної складової, можливо, для багатьох цілої низки чиновників. Це перше. Друге, ну чи ці 10%. Вони перекриючись. Ну, це така міра, знаєте, ну, вона приємно чути. Так? От ми скоротили там на 10%, все гарно. І тут ми побачили вже, чи не вперше, напевно, ну, один з небагатьох випадків, коли президент все-таки на випередження відреагував от, стосовно там, протестів і так далі. От було сказано про те, що вчителі вийдуть наступного тижня, готуються принаймні. Так? І от ми чуємо, що скорочення не мають торкнутися в ніякому випадку лікарів, вчителів. Але і так це далі. Скорочення саме штату, умовно, вчителів та там робітників. Ну, меседж, звичайно, має бути скорочення, він ну, буде почутий, думаю, прем'єр-міністром, і, можливо, ці логічно буде, коли ці надбавки там повернуть, не буде скорочення зарплат. Інакше випадку це буде трактуватися все-таки як, ну, скажімо так, президент озвучив, прем'єр не виконав. Це не додасть балів ні президенту, ні тим більше прем'єру. Хоча побачимо, чим це закінчиться на практиці. Ну, але закінчити узагальнюючи думку, повторюсь, проблема, вона, ну, знову ж таки, ширша, ми чуємо такі просте вирішення, там, скорочуємо кількість чиновників. Ну, не в тому головна проблема, насправді. Дякую. Пане Дмитре, як ви можете коротко прокоментувати таку заяву Зеленського про скорочення на 10% всіх чиновників? Ну, якщо чесно, треба розуміти, що ну, ми как бы декларируем, там, что мы стремимся в Европу, там, какие-то, берем пример, ну, должны брать пример, по крайней мере, с развитых стран, где ну, есть четкие факты, где можно почитать, посмотреть, как у них устроено это все, ну, государственная структура, то есть какое количество чиновников, как они все это, ну, должностные, ну, разложено. Да? И я скажу, что ну, у нас ну, достаточно, ну, не достаточно, а очень большое количество чиновников. Я бы сокращал не на 10, а на больше. То есть у нас очень жесткая бюрократия, как в налоговой системе, так в административной, то есть uh-huh. и в других госструктурах. То есть мы должны переходить на новый уровень работы. Ну, а что касается зарплат, то здесь, конечно, ну, совершенно обратная ситуация. То есть мы должны все-таки брать пример стран, которые ну, в данный момент экономически развиты. Ну, что, вот, например, соседская наша Польша, да, где зарплата uh-huh. чиновника там около 1000 евро, грубо говоря. Дякую. Дякую. І у нас є телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Да, ребята. Значит, добрий вечір вам. Доброго я вечір. Харкова дзвоню, пенсіонер. От, пенсію заробив за 38 років. За станком 2700 гривень на сей день. Зрозуміло, сформулюйте питання. Ви зробили закони по 800 тисяч гривень вже, розумієте ли? І мало того, що такі зарплати, кожен день грибуть, ворують, і ніхто не наказан. А то чому б не ввести вам закон, як був при товаришу Юрії Владимировичі? Питання зрозуміло. Дякую, пане Ярославе. Як ви можете прокоментувати я питання? Щодо закону я не зрозумів, про який власне йшлося. Я так розумію. В кінці був я так розумію, все ж таки намагався наш глядач донести, що ну, при таких мізерних зарплатах, ну, при зрозумів, форматі чи в тому, що так, реально більшість населення живе за межою бідності, ну, неадекватно не реагувати абсолютно на такі кричущі корупційні злочини, і особливо, ну, наприклад, щодо справи Гладковського та інших справ топ-корупційних. Та тут погоджуюсь, тут важко сперечатися. Просто є видима сторона, а є те, що всередині, що має на увазі. Громадяни бачать той факт, що є великі зарплати в топ-державних менеджерів, особливо це державні компанії,
цілої низки державних там чиновників топ рівня, так і по ним судять, так і зрівнюють їхню ефективність зі своїми зарплатами. А є нижчі ланки, ну де це не все так виглядає однозначно. Знаєте, і довести там, ну тобто там навпаки потрібно збільшувати зарплату. Але звичайно, допоки, ну знаєте, керівник там чи Укрзалізниці отримуватиме мільйони, чи інша корпорація, а ладу немає в тих структурах в принципі, і коли провідники отримують по там тисячі гривень, ну це абсолютно нонсенс. Там ну багато структур ми можемо взяти на виході. Керівництво там дуже добре. Ну, а керівництво мільйони, про що й мова йде, і за що? Ну, тобто, і це державних коштів, так? І так далі, так далі. Ну, воно тоді ну, ніколи не буде. Нафтогазу, да, сьогодні. Нафтогазу, так. Дуже цікаво. Вона взагалі парадоксальна ситуація. Знаєте, ну, зарплата прем'єр-міністра, вона там ну, до 100 тисяч не дотягує, в принципі, в місяць гривень. А корпорація державних мільйони. Тоді виникає питання, а чому стільки бажаючих працювати прем'єр-міністром і набагато менше в тих компаніях? Да? Ну, тобто, ну, на все схиблена, викривлена логіка, так? Тобто, всі, і топ-менеджер, ми про задову Гладковська, так в нього ж великі доходи офіційні були на роботі топ-менеджером. Як це він пішов в РНБО на такі маленькі він, зарплати? Він, мабуть, сліпий траст просто здав. Ну, так, так. І от громадянка, як от правильно, тут він получає. Так хай спочатку, ну, я розумію, що там ну, болить, вона накипіла, але людина подумає, чому топ-менеджери з великих зарплат ідуть на маленькі, менеджери, топ-менеджери в приватних секторах ідуть на маленькі зарплати на держслужбу. От і буде відповідь. Означає, що, напевно, не зарплати їхні низькі тоді головним, і то, що ми скорочимо там зарплати, давайте всім обріжемо до 2000, там, так, бо такі погані чиновники. Напевно, це не вирішить проблему, тобто вона трішки інша. А оця, але то, що є соціальна несправедливість, вона кричуща, ну це факт. Нам вже говорили, як в 2014 році, що спочатку буде підняття таких зарплат, там, тож менеджер, вони будуть прив'язані до ефективності. Де це прив'язаність? А далі це відбудеться ріст там і інших там чиновників взагалі по як по там вчителям, лікарям, що це відбудеться тотальний ріст. Так ні, зупинились по суті на оцьому топ рівні із дуже такими заплутаними, непрозорими схемами преміювання і дуже цікаво, що вони самі собі назначають так, премії. Так. Ну це вже нонсенс такий, коли керівник сам собі премію призначує. Ну дивно. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Телефонуйте 0800 21 26 20. Дзвінки безкоштовні. Пане Дмитре, як ви можете прокоментувати питання нашого глядача щодо все ж таки такого дисбалансу у нас в Україні, коли більшість живе за межею бідності, а ми бачимо топ-чиновників, які займаються корупцією, і це практично неможливо довести у судах, і їм назначають такі суми залогу, які ну, не досить відповідають їх життєвим стандартам, можна так сказати. Ну, опять же, хочу вернутися к заробітним платам. Да, от с них нужно начинать. Вот как раз я начал об этом говорить. То есть, вот давайте разберемся, как бы зададим сами себе вопрос. То есть, зарплата чиновников мизерная, вот, и все с этим согласны, правильно? И вы, и коллега. То есть, как, зачем туда идут люди работать? Ну, вот зачем, да? Получается, ну, либо от безвыходности, либо потому что у них какие-то есть там какие-то перспективы, да? Вот меня всегда поражал момент, вот депутат идет на заработную плату, сколько у них там, по-моему, 28 тысяч. Не, вони скрізь кажуть от, в тому, що вони йдуть, щоб розбудовувати Україну, розбудовувати але Україну. Просто ну, не вдається. Хорошо. Розумієте, приходять да, і не виходять. Ідуть, розбудовують, розвалюють в основному. Зараз в даний момент всі приходять почему-то. От хорошо, от просто я скажу пример личного наблюдения. Да, вот я живу в Деснянском районе, у меня баллотировался депутат, который сейчас данный, ну, в депутаты человек, который сейчас в данный момент стал депутатом, он выиграл выборы в так, партии «Слуга народа». Мы просто для себя считали бюджет, сколько потрачено на предвыборную кампанию. Это там штук 30 бигбордов обрисовано. И какая сумма выходит? Ну, мы насчитали где-то 2,5 миллиона. А, наверное, чуть больше, наверное, потому что еще этот концерт Ляписа Трубецкого, я думаю, недешево стоил. Тобто, да. Зарплатню свою, и я человек идет, компенсировать эту рекламу. Да, он идет работать депутатом, работать, ну, он же декларирует, что он идет работать, принимать правильные законы, там, будувати страну, а не разбудовывать, да? И то есть, и, ну, зачем? Он такой, как бы, этот,
волонтер или как? Дякую. Или у него много личных денег? Дякую. Было? Зараз дуже коротко, наша одна дуже цікава тема. На відновлення Донбасу потрібно 100 мільярдів євро. Таку суму журналістам назвав представник України у трьохсторонній контактній групі в Мінську Леонід Кучма. Окупована територія майже повністю зруйнована, тому потрібно оцінити реальний стан речей, зазначив Кучма. Політик також додав, що відновлення миру на Донбасі процес тривалий, відповідальний і значною мірою залежить від позиції лідерів європейських країн, а особливо від позиції президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Бо сьогодні тільки ця країна більш-менш має вплив на Росію, зауважив Кучма. Пане Ярославе, тобто, як ви вважаєте, реальна сума 100 мільярдів євро, і звідки її Кучма взяв? Ну, складно. З вашої точки зору. Тут, очевидно, Кучма відніше ця сума, він перебуває в цій переговорній групі, має доступ до інформації. Це питання, напевно, було правильніше йому, ну, ймовірно, адекватні суми, ну, тобто, тут така справа. Тут я би ще відзначив, крім сум, важливі меседж, які прозвучали щодо президента Сполучених Штатів. Це фактично, цю тезу можна розвернути в іншому напрямку. По суті, Кучма сказав, що ні Франція, ні Німеччина зараз не мають впливу на Російську Федерацію. Єдиним залишаються Сполучені Штати. От, власне, відданий такий пас, потрібно це читати. І фактично тим же сказано, що нормандський формат, він не гарантує того, що Росію змусять там до вчинення тих чи інших дій, зобов'язань, які вона на себе брала. Дякую, пан Дмитро, що ви скажете з цього приводу. Як можна оцінювати заяви Кучми щодо того, що необхідно 100 мільярдів? І, ну, з вашої точки зору, хто ці 100 мільярдів Україні дасть? Чи Україна повинна сама з бюджету вкладати 100 мільярдів і розбудовувати Донбас? Ну, ви знаєте, є таке утвердження, яке я дуже сильно підтримую, що завжди в восстановлении заинтересованы те, кто сначала произвел развал. Да? Они наворовали на развале данной ситуации на войне, а теперь они собираются наворовать на восстановление. То есть откуда сумма 100 миллиардов, ну не знаю, я честно говоря, тут смотря с какой точки зрения смотреть. Понимаете, после каждой разрухи должно идти возобновление, должно идти строительство. В данной ситуации я бы хотел сказать, что может быть, если правильно подойти к этому вопросу, то можно из этого сделать огромный положительный момент. Да? Территория уже разрушена. Все, давайте тогда там возобновим, ну, сделаем модернизацию заводов, модернизацию фабрик, сделаем именно современные, как бы, эти все... Ну, тобто це логічна заява Кучми. Там територія вже зачищена. Це не те, що потрібно, коли, наприклад, в Києві там щось перестраювати, тяжелее. Да? Якщо вже таке горе відбувало, то давайте з цього горя зробимо добро. Давайте посмотрим на ситуацію з положительної точки зрення. Дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок у студію. Ви в ефірі, слухаємо вас. Зірвався телефонний дзвінок. На жаль, пане Ярославе, а все ж таки, якщо ми подивимося реально на ситуацію, в Україні, ну, не такий великий бюджет, щоб десь взяти 100 мільярдів євро. З вашої точки зору, хто повинен ці кошти Україні надати для розбудови Донбасу? Тобто, я ж так розумію, що Кучма якийсь натяк все ж таки дає, що ці кошти десь треба взяти? Ну, це не просто натяк, насправді, одна з небагатьох позитивних речей, які підписані так званих Мінських угодах, і передбачає про те, що це мають залучатися Франція, Німеччина, Росія і Україна, що це мають бути іменно власне фінансові всі ці тяготи, вони мають бути розділені, і ці країни мають долучатися до відновлення інфраструктури на Донбасі, тому окупованому зараз. Тому там, ну, логіка, очевидно, десь там звучить, і нас дивно буде, звичайно, якщо це все буде, ну, якщо ми будемо йти цим шляхом виконання так званих Мінських угод, але на виході це все буде покладено тільки на Україну. Ну, тобто це буде визнанням, по суті, повністю внутрішнього там конфлікту, і це повністю стають наші проблеми. Тут для чого такі урегульовувачі, все це, ну, якби підтримка. Але можна йти іншим шляхом, тоді відмовлятися від цих форматів, звичайно, це лягатиме винятково тоді або на плечі України, або доводити до кінця цю історію, що це війна Російської Федерації, вона повинна сплатити повністю всі кошти. І це відбуватиметься, ну, напевно, десятиліттями. Можна чекати, ті гри потривати. Дякую. А от, пане Дмитре, з вашої точки зору, яким чином Україна може аргументувати, що інші країни, там Росія, Франція, Німеччина, США, повинні виділяти кошти на реінтеграцію Донбасу та відновлення економіки? Коротко.
Но я хочу сказать, что мы должны понимать, что никто просто так нам ничего не даст. Никто не даст, не инвестирует деньги в воюющую, экологически грязную, беспредельную страну, да, где происходит хаос и вообще полная разруха. То есть нам нужно сначала навести порядок внутри страны, а потом только надеяться на инвестиции. Я же говорю, если уже территория, скажем так, разрушена, зачищена, то нужно надеяться на то, что там можно произвести серьезную модернизацию, даже построить, не знаю, ту же самую силиконовую долину, какие-нибудь фабрики, заводы и надеяться на лучшее. Дякую, на жаль, час ефіру вичерпано, а зараз настав час прощатися. Я дякую нашим гостям, політичному аналітику Ярославу Макідрі та громадському діячу Дмитру Тодорову. Це була програма «Прайм Аналітика». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. Усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтеся до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не забудьте у неділю перевести годинник на годину назад, не пропустити нашу програму та вже в понеділок зустрітись із нами рівно о 19:00. На все добре!